Добрий вечір. Що сьогодні про головне? В студії Ілона Довгань та Мустафа Наєм. Перед тим, як почати, головне новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше. Засудження Олексія Пукача до довічного ув'язнення у справі вбивства журналіста Гонгадзе. Друге. Бійка між представниками громадських організацій під час установчих зборів громадської ради при КМДА. Початок роботи місії Міжнародного валютного фонду в Україні. Заява Володимира Рибака щодо недоцільності скликання позачергової сесії парламенту. І п'яте – це оприлюднення проєкту угоди України з компанією Shell. А тепер до нашої теми. Наші гості в нашій студії зараз – це Андрій Федор, адвокат, Микола Мельниченко, екс-майор управління Державної охорони України, Олексій Подольський, журналіст, і Сергій Ловатий, екс-міністр юстиції України. Також ми чекаємо скайпом, до нас приєднається Мирослава Гонгадзе, дружина Георгія Гонгадзе. Звичайно, що будемо сьогодні говорити на тему, яка вже стала топ-новиною цього дня, про що щойно говорили і наші колеги, це те, що Олексія Пукача засудили до довічного ув'язнення, що пов'язано з цією справою, і про те, що потерпіла сторона буде далі продовжувати добиватися того, аби інших замовників також притягували до цієї справи. І перше запитання, скажіть, будь ласка, ми якраз зараз бачимо те, що відбувалося сьогодні в залі суду на відео, це коли оголошували вирок. І там Пукач сказав про те, що він визнає свою провину, якщо в клітці разом з ним будуть Кучма і Литвин. І от перше запитання, панове, до вас. Як ви вважаєте, чому, як вже щойно говорила на поверненій програмі і пані Тиличенко, і як вже зараз обговорюють, начебто суд почув про Кравченка, але не почув про Кучму і Литвина? Хто перший, мабуть, давайте, можливо, ви як адвокат. Угу. Суд чув лише те, що хотів почути. І той же засуджений Пукач, він в судовому засіданні сказав, що він дав свідчення повністю, все те, що він вважав. А суд почув те, що хотів почути. На жаль. От можна вам питання, якщо суто юридичне. Якщо дійсно врахувати, що пан Пукач посилався на слова мертвої людини, на пана Кравченка, і по-перше, по-друге, він сам не чув ніяких, я так розумію, з його слів, щоб Кучма комусь щось замовляв або давав якісь вказівки. Наскільки ці дані взагалі могли бути враховані у слідстві? Пукач давав свідчення в суді досить тривалий час і ретельно розказував, називав різні речі, прізвища і так далі. А Кравченко, на мій погляд, зручна зараз особа в зв'язку з тим, що він не може нічого зробити у відповідь, він мертвий. А що саме Пукач, ви як людина, яка чула це все, казав про Литвина і Кучму? Ви можете пригадати, що саме він казав? Можливо, не все те, що було сказано під час судового слідства з цього приводу, не знайшло свого відображення в вироку взагалі, абсолютно. Наприклад, я цього не можу зараз зрозуміти. Це залишилося, знову ж такою, величезною державною таємницею, як це було під час слухання, бо ми слухали справу в такому режимі секретності. Чи це пов'язано з чимось іншим? Я можу сказати лише одне. Я досить скептично відношуся до цього вироку. Там є величезні проблеми в вироку. Щодо умислу, в мене є просте питання. От Пукач вчинив те, що вчинив. Це він просто так, не з того, не з цього, не сіло, не впало, вирішив вбити Гонгадзе? З якихось власних своїх міркувань? Ну, давайте чи як відобразив, що? Прошу, вибачте, чи як відобразив суду вироку із кар'єристичних спонукань? Так що з кар'єристичних, то яких саме? Чи якісь були інші причини? Очевидно, що були інші причини, але суд про це взагалі не хотів чути. Ну, сам Пукач пояснив, що він вважав Георгія Гонгадзе шпіоном, тому саме за цього вони його вивезли. Але от питання до інших. Ми з Сергієм мали так робити. Він сказав, що ми з тобою робили конституційний переворот. Ми в рамках Конституції сперечались про Конституцію. То ми були з тобою активними діячами руху «Україна без Кучми». Да. Так, і так. Це було антиконституційно. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, говорили про те, що пан Пукач говорив про те, що смерть Гонгадзе – це нещасний випадок. І що планували вчинити як з Подольським, побити, залякати, але залишити в живих. Ви вірите в цю версію? Ні, я не вірю, я скажу, але я... А давайте спочатку нашим глядачам, що пан Подільський був Подольський. Людиною, Подольський, так, був людиною, стосовно якої теж були такі дії. Вас, я так розумію, ну, я не знаю, як це назвати, вивозили, і у вас були проблеми під час Кучми. Була, з вами могло статися те саме, що сталося з Гонгадзе, але не сталося. І, по-перше, чому?
і викрали повноваження. Добре, так. Добре. І я так вам скажу таке, що ну, Сергій тут свідок живий, те ж саме, він може підтвердити мої слова, що те, що сталося зі мною з Ангази, попало в плівки, тому стало всенародним. У нас є вбиті люди в нашій команді. В Донецьку вбили і нашого... І те, що сталося зі мною, теж на плівках. Да, нашого депутата Якименко вбили по замовленню прокурора міста, ця справа досі не розслідна, на очах його дружини. У нас стріляли в Ударича, у нас били Сафонова майже до смерті, у нас били Каунова майже до смерті. І це все, я впевнений, робила оця сама служба. То це була система. А ви як от впевнені, що це саме Кучма давав ці вказівки? Я це сказав прямо тоді, коли ще не було, Гонгадзе був живий, і я в Прилуках отам написав заяву, в якій вказав, що це зробили, мене ви похитили ці робітники міліції. Замовлення організував Кравченко, а замовлення дав Кучма. І це була перша заява, було написано на ранок 10 червня. А на що ви спиралися? На свою діяльність. У мене не було бізнесу. У мене я сім'янин, який одна дружина з 17 років. От у мене не було ворогів. По суті, я знаєте, ті, хто мене знає, що знає, що в мене ворогів не було. У мене просто іншого нічого не було. А ми ходили по краю. По-перше, ви просто не знаєте, тоді Кравченко готувався в приємники Кучма. Ну так. І тоді була колізія така. Ющенка, треба було на Ющенка зробити на прем'єрі таку показову акцію, що ця демократія доводить, що він не здатний керувати країною, і треба сильна рука. І Кравченко планувався в приємники Кучмі, і планувалося як сильна рука, російський варіант встановлення диктатури. Для того треба була та конституція, яку тягнули через народний референдум, і таке інше. І ми саме воювали проти того референдуму, який був сфальсифікований, і ми воювали проти Кравченка, якого готували, і ви собі не уявляєте, що було в Україні, там режим Лукашенка вам би здавався би. Добре, давайте перейдемо до людини. А що стосується цього процесу? Я хочу сказати, каже пан Федор, що невідомо, чому суд не побачив. Я сьогодні чисто і відкрито сказав, ви знаєте, що я бойкотував з певного моменту, сказав, що я декорації, яка легімітує цей процес, не збираюсь бути. Справа в тому, що суддя, я маю всі підстави про це заявляти, суддя особисто був зацікавлений в тому, щоб не розбиратись з мотивами, тому що він сам брав участь в фальсифікації цієї справи. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, в 2002 році він виніс завідомо неправосудне рішення з приводу ще одної справи, якщо ви відкриєте резолюцію ПАРЕ, то ви там побачите ще одне прізвище, пана Єлішкевича, якого теж ударили, ледь не вбили. В чому був зацікавлений суддя? А суддя в чому? Він провів процес, не викликаючи, не потерпілого. За нашими відомостями, це Мельник цій. І він навіть не викликав з колонії оцього Горобця, який зізнався. Тобто ви хочете сказати, що суддя, який засудив зараз Пука, чи засуджував по справі Єлішкевича? Ви журналіст, я би цьому писав і це заявляв. Я на процесі заявив йому відвід йому заявив, що він особисто зацікавлений, що він вже брав участь в фальсифікації на користь сім'ї Кучми, і що він вже сфальсифікував один процес, навіть опознання не було, впізнання не було. Не було підсудного на процесі. Давайте, на папері висловились. У мене питання до людини, яка фактично стала, призвела до того, що почались ці чутки і потім з'явились ці плівки. От скажіть, будь ласка, пан Мельченко, ваші покази і ваші доводи, які ви оголошували під час слідства, вони не були враховані судом. Так заявила суддя, тільки тому, що є рішення Конституційного суду, згідно з яким все, що ви робили, було нібито незаконно. От скажіть, будь ласка, як ви себе поки перше відчуваєте, як людина, яка давалася покази, з вас почалося це, так? А зараз ваші покази вже не враховуються. Перше, мої записи не були предметом розгляду в даній кримінальній справі по Пукачу. Не були. Тому що сказали, що вони зібрані неналежним чином. Ні, не були предметом розгляду в даній кримінальній справі. Тому, в принципі, суддя не мала, на моє глибоке переконання, такого права говорити про те, що ми враховуємо записи чи не враховуємо записи. Тому що, але ваші покази не врахували. Я не знаю, врахували не чи ні. Сьогодні вже є новини, можна прочитати, що суддя сказав, що те, що дії Мельниченка прирівнюються до оперативно-розшукової діяльності, а він не був уповноважений на такі дії, його докази здобути неналежним чином. Тому мені прийдеться із адвокатами порадитися, і, мабуть, до цієї судді, я думаю, прийдеться подавати позов. Тому що, на моє глибоке переконання, вона вийшла за межі правового поля. Будете подавати позов? Думаю, так. Да.
Але ви підтверджуєте те, що от принаймні те, що є в інтернеті, ці записи, що у вас є, і ви це чули, і ви це записували. Те, що президент Кучма дійсно таке говорив про Гангар. Це те, що є в інтернеті. Я це все чув в режимі онлайн. І пан Андрій Федор, це все, коли я надавав свідчення, це все чудово чув. Любий суд. Так, а це підтвердить. Тим більше, що є рішення Європейського суду, які чітко підтверджують, що записи, які здобуті таким чином, як я здобув, вони зобов'язані лягти в основу обвинувального вироку. І цей прецедент є. Про це навіть Ренат Кузьмін неодноразово говорив, що такий прецедент є. І Генеральна прокуратура обов'язково буде по замовникам убивства Гонганзе, так, а це я ще раз кажу, із моїх показів, із, як я свідок заявляю, що замовники – це Кучма і Литвин. І обов'язково, я все-таки надіюсь, що найближчим часом і Кучма, а і Литвин… А ви не боїтесь, що вас за це зараз засудять, за те, що ви таке кажете? Хай судять. Я надав покази, я свідок. Свідка, будь ласка, можете судити. Мене намагалися 4 рази вбити. Будь ласка. Пане Сергію, ще такий момент от якраз з цього приводу. Дивіться, спочатку в показах Пукача було посилання на неназвану особу, провадження щодо якої виділено в окрему справу. Але пізніше свідченнях він уже заявляє, що отримував накази лише від Кравченка. І з огляду до того, що ми сьогодні почули і що сьогодні відбувалося на суді, як вважаєте, яка взагалі перспективність того, що до цього замовника Кравченка додадуться ще інші і будуть розглядати це в окремій справі? Ви знаєте, дозвольте мені висловити свою особисту думку довкола цієї абсолютно всієї справи. Як кажуть, велике бачиться на відстані. Це вже відстань майже 12 років, так? Так. Я був членом трьох слідчих комісій парламентських, які очолював Лавринович, Жир і Омельченко. Я в своїх особистих руках тримав речові докази по справі. Так звані рештки тіла. Медичну картку, яку я возив Генедію в Німеччину. Тобто я був безпосереднім учасником розслідування цієї справи. І скажіть мені, от колеги, адвокати, політики колишні, журналісти, як може бути так, що от процес по Тимошенко – це вибіркове правосуддя, несправедливе? Хто довіряє українській юстиції, продуктам української юстиції впродовж останніх років, особливо цього періоду? Хто? Слідству, прокуратурі, суду? Що ж це за диво трапилося, що у Тимошенко і Луценка слідство, прокуратура, суд несправедливий, а у Пукача чи в справі Гонгадзе справедливий? Що таке сталося? Що це за чудо? Розумієте, я як політик прийшов до висновку. На основі фактів, які я мав, тримав в руках і спілкування, заміняв Андрія як адвокат Лесі Гонгадзе, спілкувався з нею, читав матеріали справи по тих чотирьох, що були засуджені. Висновок мій такий. Замовили не Гонгадзе. Замовили Україну як державу. Замовник один той самий. Ціль одна й та сама. Тобто ви вважаєте, що це ціль за кордоном? Ціль одна й та сама. І його адреса – Московський Кремль і Луб'янка, КГБ, ФСБ. А уже інструментарій – це ті інститути, які є в Україні. Тому що, і звичайно, що будь-який глава держави, бо ціль – це Україна, це геополітичні проекти, не був Кремлю вигідний Кучма, запитайте Леоніда Макаровича, як його примусили здати дострокові вибори, але піти і Кучму. Можна вам питання? Поставили Кучму проросійського нібито. Російський медвідь зламав зуби. Треба прибрати Кучму. А питання вам можна? От дивіться, можна вам питання? Пересічна людина вас питає. Ходить собі по вулиці журналіст. Так. За ним слідкує МВД, так. СБУ. Так. Про нього так. говорить президент. Так. Міністр внутрішніх так. справ, так. його вбивають, так. а потім ви мені кажете, що це Кремль. Поясніть мені, будь ласка, логіку. А інструментарій в чиїх руках? Тобто це все тримав записи, Кремль? СБУ, хто сьогодні, на сьогодні, найяскравіший вам приклад, хто сьогодні інфільтрований в українське, так зване, в лапках, як воно називається? СБУ, філіал ФСБ. Послухайте всіх прокурорів, починаючи з Потебенька, скільки за цей час було знищено доказів, фальсифіковано, де ті вже, хто були причетні, той же Воротинцев, де ті докази. І врешті-решт, дайте мені відповідь на одне питання. Чому по Таращанському тілу три експертизи, експертиза Генедія в Німеччині,
українську експертизу, про яку доповідав Потебенько, російська експертиза Іванова, по якій доповідав Потебенько, казали, що це не тіло Гонгадзе, а потім те, що лежить в оранжереї сьогодні, кажуть, це тіло Гонгадзе. Як так може бути? Це що, два тіла? Хто довів і доказав, значить, підмінили? Хто? Коли? Чому цим ніхто не займається? От давайте, знаєте, просто, так, пан голова, не всі знають всі деталі, ну, справи. Може бути, я, можливо, з вами посперечався, але в мене питання інше. Ви зрозумієте, Україна – це є ціль геополітичних проєктів. Питання до вас я дуже просте. Я не здивуюся, що проєкт Тимошенко – це фарс. По Гонгадзе – це трагедія. По Тимошенко – це фарс. Я не здивуюся, питання до вас дуже просте, що ми через кілька років, 5 років питання, побачимо, що і це проєкт. Ви бачите, кому це вигідно? Кому ставлять шлагбаум по дорозі у Брюссель? Кому? Україні. Зрозумієте? Пане Голова, але можна вам питання? Можна. Скажіть, будь ласка, все, що ви тут кажете, нам доводить одну річ. Що ані Кучма, ані Янукович в цих країнах були ніхто. Тому що зараз те, що робиться, за це відповідає конкретна людина, за Конституцію. Те, що робилось під час Кучми, за це відповідає конкретна людина. Так. То, що ви зараз кажете, ви кажете, ці люди не відповідають ні за що, а є якийсь Кремль, який все це робить. Коли людина потрапляє на цей найвищий щабель, вона не всім володіє, не всю інформацію, а тим більше в Україні. А коли вона каже, візьміть цього грузина, вивезіть в ліс і закопайте, це як? Питання. Це інше питання. Але скажіть, будь ласка, так, вона каже, але тут мова йде про... Але робить Кремль. Але мова йде про це, про те, що чи здатне українське правосуддя оцінити міру, ступінь вини кожного у цьому проєкті. Ви вважаєте, що міра, ступінь вини Кучми визначена? Я вважаю, що це все є проєкти Москви для того, щоб Україну тримати в пазурях московського медведя. Я дивився ці фільми на гроші Пінчука. А проєкти Ющенко – це проєкт Америки, проєкт ЦРУ. Ми зараз можемо до маразму вийти. Подожди, я тут чую всю логіку, всю, скажімо, всю демагогію, яка вже була озвучена на гроші Пінчука в відомих фільмах про цю руку Москви, про те, що там це. Я не можу це чути. Олексій, я дозволю. Давайте конкретно по справі. Я тобі дозволю доперечити, тому що ми з тобою були активістами «Україна без Кучми». Тільки я залишився, а ви пішли. Може, ми також за гроші Москви? Але... Чекайте. Тільки я залишився, а ви пішли. Ви не путайте. І я за гроші Пінчука нічого не... Але ви, мабуть, забули. Давайте, мене одне питання. З повагою просто відставтеся до цієї людини, яка загибла, і до наших глядачів. Тому що вони чують вас, хочуть чути інформацію. Я маю інформацію, яку я вам повідомив, ви навіть не знали про цього Мельника. Це важлива обставина, що людина виносила вирок, який, по суті, був безпідсудного і без обвинуваченого під час президентства Кучми. Це такий суддя міг право ввести процес. Такий суддя відмовив нам виклику Кучми, Литвина. Це замовлення Москви? Мене питання... А ви знаєте, чекайте. Скільки разів прямо з адміністрації президента... Обвинувачений каже, мені замовили від імені Кучми. Ми хотіли просто викликати Кучму в суд і спитати, пане Кучма, ви давали таке замовлення? Він каже, ні, все. А знаєте, чому не викликали? В чому був захист? Навіщо Кучмі не треба було приходити в суд? Тому що як ви обвинувачені по кримінальній справі, що закрили, він має право говорити і захищатися, не говорити правду, і за це не несе відповідальність. А коли в суді під присягою він каже, що я нічого до цього відношення не маю, то тим самим, як свідок, він потім несе кримінальну відповідальність за дачу завідома неправдивих. Пане Сергій, коротко, будь ласка. От, я хочу і друге. Олексій говорить найбільше всіх. Питання розкриття замовників, воно не тільки в плівках. І воно, і плівки, це можуть бути тільки додатковим нервом. Там є такий шлях, який дуже легко доказує замовників. Це шлях через фальшування слідства. Садіть Багінця, садіть Піскуна, які давали вказівки. У вас є 30 секунд. Розслідуйте справу вбивства в Бігінцесі. Давайте, у нас час. 30 секунд. Стосовно суду, прокуратури і слідства. Сидіти разом з Пінчуком у вас на лаві під суд. Кажіть. 30 секунд і ми... Чи вам відомо, скільки разів з адміністрації президента Януковича по справі Тимошенко в судах і слідству бігали до Медведчука за порадами? Чи не Медведчук був тоді при Кучмі, коли створили кризу в Україні? Чи це не є той самий... Чи про зараз, чи тоді? І тоді, і зараз. Чи це не є те саме? А по Кучмі, я скажу вам так, товариство, я солідарний повністю з мамою Гонгадзе, Лесею.
Вона найбільше пережила. Не вдова, мама, її серце. Вона вибачилася перед ним, сказавши: Леоніду Даниловичу, я вибачаюся, що я довго думала, що ви були причетні до цього. Я як антикучміст. Мені нелегко це далося самому, але на фактах я солідаризуюся з вашим почуттям, з маминим серцем, давайте з її розумінням ситуації. Вся країна спостерігала, як вам нелегко це далося. А ми побачимо, що буде з Україною після справи Тимошенко Луценка, куди вона піде далі. Дивіться, у нас завершується час, немає, але б я хотів все ж таки поставити декілька питань пану Федору, пану Мельниченку. Давайте після перерви маленької, ми ще на 5 хвилин заради вас залишимось. Залишайтесь з нами. Доброго ще раз ми продовжимо нашу програму. І якраз, як обіцяли, пана Федору, до вас запитання. От дивіться, той же Пукач, посилаючись на слова пані Тиличенко, говорить, що допитати Кучму Литвина, я вважаю, було вкрай необхідно для того, щоб визначитися зі ступенем доведеності мотивів. Чому не допитали і чи можливо це? Пукач так не говорив. Він сказав зовсім інше. У вас є записи ці, показувалися вже і в прямих ефірах. Це посилаючись на слова Валентини Тиличенко. Є прямий запис то, що сказав Пукач. З приводу того, чому не допитали, знову ж таки, як я сказав на початку, не хотіли допитати, тому і не допитали. І не допитають. У нас, на жаль, такий суд. У нас, на жаль, таке так зване правосуддя. Чи по Печерськи, чи по Шевченківській, Київській, як хочете. От такий суд в Україні. Тому так і буде відбуватися далі. Суд за сценарієм, який йому пишуть в іншому приміщенні. Будь ласка, це виходить, що сьогодні вже поставлена крапка в цій справі? Чи ще її будуть піднімати? Чи можна це зробити? Крапки в цій справі, очевидно, не буде поставлено ніколи. Тому що, на мій погляд, на моє глибоке переконання, як ніколи ніхто не збирався розібратися по суті, що ж справді відбулося і хто винний. Тому я особисто переконаний, що ніякої крапки поставлено не буде. А що стосується судових процесів і переслідування в кримінальному порядку, то я думаю, що якраз оголошенням Пукачу довічного ув'язнення нам демонструють те, що на цьому все закінчується. Добре. Тому я не бачу, я не вірю ні перспективи судових процесів, ні розслідувань. Ця справа щодо Георгія Гонгадзе, вона має стосунок ще до однієї справи, резонансника зараз розглядається, це справа про вбивство Євгена Щербані. Так сталося, що за нашими даними і те, що каже офіційна, неофіційна Генеральна прокуратура, там будуть використовуватися показання конкретних свідків, насамперед пана Мельниченка. І скажіть, будь ласка, якщо ваші свідчення не були використані в цій справі, чи будуть ваші свідчення, плівки або будь-що використовувати пан Кузьмін під час слідства проти Тимошенко у справі вбивства Щербань? Я скажу так, в інтересах суспільства України, всієї держави України, щоб хоча б в одному судовому процесі мої записи і мої свідчення були легалізовані як свідка. І це дуже важливо. А що робити з рішенням Конституційного суду? А рішення Конституційного суду абсолютно не заперечує мене як свідка і мої записи. Там чітко сказано, я діяв абсолютно правомірно. Угу. І я діяв як громадянин, не як офіцер безпеки, так? А як громадянин України. А громадянин України, якщо бачив, якщо убивають, гвалтують, так? Він бере це своїми очима, бачить, так? І якщо він взяв, записав на відеокамеру, на фотоапарат, на диктофон і потім предоставився правоохоронним органам або уповноваженим особам. Тому суд зобов'язаний це використати як речовий доказ. І стосовно цього є рішення Європейського суду. А все ж таки, я розумію, що не все можна говорити, але те, що ви можете сказати. Чи ви давали свідчення у справі вбивства Євгена Щербаня саме в епізоді, який стосується замовників і Юлії Тимошенко, Павла Лазаренка? Я не можу все говорити по справі Щербаня, але я був допитаний у справі Щербаня, і я сказав те, що я чув, і я передав записи, де згадується прізвище Щербаня, а Лазаренка – Тимошенка. І в інтересах і прокуратури, і Тимошенка, так, щоб це було в повному обсязі вивчено, і щоб був відкритий судовий процес, щоб не було так, як в справі Пукача. От ви вже, і ми вже всі журналісти, знаємо ці обставини нові, які з'явились в справі вбивства Щербаня, про те, що нібито Тимошенко знала особисто вбивць, і нібито вона перераховувала гроші, і Лазаренко перераховував гроші наступного дня. Чи у ваших показах, які ви давали по справі Щербаня, є такі епізоди, чи це не ваші свідчення, викрили нові ці обставини?
Я тільки можу сказати про те, що Леонід Данилович Кучма от на Давосі цинічно і нахабно брехав, де він сказав, що під час того, як він був президентом, взагалі правоохоронні органи взагалі такої інформації не... Вони мали таку інформацію? А вже ж ви мали. Ви чули таке? А вже ж мали. Тобто ви чули в кабінеті Кучми, як там йшла мова про те, що Тимошенко замовляла або могла замовити Щербаня? Це інший судовий процес, і я ще раз говорю, дуже корисно буде для всієї України, для всього суспільства. Ну все ж таки, ви чули таке чи не чули? Я чув. Стосовно прізвищ Тимошенко, Лазаренко, вбивство Щербаня, так, ці прізвища із уст співробітника правоохоронних органів. Тобто пана Потебенька мається на увазі, так? Не тільки. Добре. Да. Дякуємо вам, що були з нами. Дякуємо вам, що були з нами. Вибачте, будь ласка, що так мало часу. Я думаю, що ми до цієї теми повернемось. Але не забувайте мою фразу, що справа Гонгадзе – це трагедія. Справа Тимошенко – це фарс. Ціль держави України і політичне спрямування на Європу. Дякую вам, пане Росію. Що це фраза Віктора Пінчука. Змінюємо гостей і змінюємо тему. Просимо показати вчорашній приїзд зараз на відео пана Жириновського. І цю тему ми зараз будемо обговорювати з Володимиром Огриськом, екс-міністром закордонних справ України, з Сергієм Тараном, це політолог, голова правління Центру соціологічних та політичних досліджень, і Тетяна Ліходєва, громадська активістка. Будь ласка, панове, сідайте за цей стіл. Ми поки пояснимо, там якраз от відео так, у нас ми, це ми, мабуть, показує. Ще раз покажемо, попросимо режисерів. Значить, вчора в Україну прибув лідер фракції ЛДПР Государственної Думи Російської Федерації. І під час перебування в Україні він давав прес-конференцію в Інтерфаксі. І під час цієї прес-конференції одна з людей, дівчина, яка там була, вона кинула в пана Жириновського квашеною капустою. Ми запросили цю дівчину до нас, але насправді це лише деталь контексту, який зараз відбувається російсько-українські стосунки, тому що наступного дня МЗС заявило, що що заява пана Жириновського вона не сприяє співпраці України і Росії. Перше ж питання... І навіть обговорювали, чи можливо його зробити персоною нон-грата. Так, ви бачили ці кадри, можливо, вчора, можливо, вже сьогодні ще раз побачили. Перше питання до Тетяни. Тетяна Лиходій – це громадська активістка, я так розумію. Ви від Купру, так? Так, я активістка. Скажіть, будь ласка, я бачив вас, я знайшов вас в соцмережах, бачив вас в картинках, що ви не тільки цю акцію проводите, ви системно проводите якісь акції протесту проти різних речей. Оця акція, вона була спланована, чи ваша ідея, ініціатива особиста? Що це було взагалі? Напередодні конференції, буквально там 9 вечора, ми дізналися в інтернеті випадково, що буде, значить, така конференція, що приїжджає до нас Жириновський, і вирішили, що ми не можемо пустити нагоди якось це, не допустити, скористатись можливістю, да, і показати Жириновському наше гостеприимство. А от скажіть, будь ласка, чому, по-перше, яке питання в інтернеті, чому капуста? Вона пояснила, тому що валянок могла б пошкодити і травмувати. Ми брали якби такі речі, які б асоціювалися з Росією. Да? Притому ми не хотіли якби образити нікого, не хотіли образити російський народ, тому що він є дружній нам, да? Це наші брати. Але при тому валянки, балалайка, капуста квашена, як одна, наприклад, з національних страв. Да? Це є речі, які пов'язуються. Вас охоронці виводили. Це було обережно? То вас застосовували сили чи я не знаю? Ну, за руку схопили. Якби я ж вирвалась, да, і добігла до першого поверху з третього. Там ви не боялися, скажіть, будь ласка, коли ви планували, коли ви це робили, що вас заберуть міліцію, що вас можуть побити там ті ж охоронці? Ну, і взагалі, які наслідки можуть бути? Ну, доки я не бачила охорони, якби я не боялась, потім я побачила одного з них, стало трошечки так, якщо це весело, страшно. Це дуже красиво, виглядає ефектно, але, якщо серйозно, до нас приїжджає іноземний політик. Яким він не був, так? І, можливо, в нього якась мета, він, можливо, за офіційним візитом, а будь-яким. І ви фактично, принижуєте її тим самим, так? Ну, це приниження, людину кидати капустою. І уявіть собі, що пан Тягнебок іде в Москву, його там чимось... Салом. Салом, я не знаю. Ну, якщо чимось. Вже за аналогією по капусту. Обливають борщем. От наскільки це вважаєте, гідно українського громадянина так зробити? Чи інших методів немає? От саме по відношенню до такого політика епатажного, да, клоуна, як Жириновський, у нас не було
абсолютно не було інших ідей, тому що це людина, яка неодноразово виказувала своє відношення негативне до України, до нашого народу, взагалі до нашої держави, називаючи українофобом. Він українофоб, він шовініст, і я про це, власне, і казала йому, кидаючи жмені капусти в нього. Це те, що добре, сьогодні вже МЗС заявили про те, що казав пан Жириновський, дійсно не сприяє співпраці України з Росією. У мене питання до вас. Дуже багато людей було, яких в Російській Федерації оголошували персонами нон-грата. Ми знаємо цих людей, це політики і громадські діячі. Україну, я не пам'ятаю, щоб в Україні когось був якийсь політолог чи якась людина, здається, це був Затулін Марков. Чи може таке бути статися стосовно пана Жириновського? Чи, а якщо ні, то чому? Чи настільки це важко зробити? Ну, ви знаєте, насправді це зовсім не важко. Потрібна політична воля і просто тверезий аналіз. Це в компетенції МЗС і СБУ. Тобто, і потрібен просто аналіз того, що ця людина робить. Але от ви знаєте, ми тут якраз перед ефіром стояли трошки обмінилися думками. От ви знаєте, для мене, наприклад, було б значно цікавішим, якби пан Жириновський зайшов би в зал, а там були б порожні стільці. І от таким чином українські журналісти просто продемонстрували своє ставлення. Один сидів би, подивився, і навіть без капусти зрозумів би, що він персона нон грата. І що йому тут робити більше? Нема чого. Ви знаєте, от дивіться, сьогодні ж навіть в тому ж МЗС, які коментували і говорили це, сказали, що це питання не компетенції зовнішньополітичного відомства стосовно того, чи може українська сторона оголосити Жириновського персоною нон-грата. Ну, я не знаю, наскільки це точне формулювання, бо той самий випадок з Затуліним, з Марковим і їже з ними говорить про те, що це робиться з подачі МЗС держави. І дивіться, в тому ж МЗС сказали, що вони сподіваються, що ці висловлення є його власною думкою, оскільки на сьогоднішній день він не є представником керівництва в Держдумі. Тобто це він просто власну позицію. Голови Держдуми, то яка ще може бути посада, яка не є офіційною? Голова фракції, дається. Голова фракції і заступник голови Держдуми. Тобто це високопосадова особа. Питання задачі взагалі, для чого було приймати таку українофобну людину. І зустрічатися з нашим спікером. Звичайно. Чи в цьому був політичний смисл? Ну, давайте пригадаємо, що у Єдиної Росії є договір про співпрацю з партією регіонів, так? І це по-перше. По-друге, зараз йдуть газові переговори, можливо, з-за цього. Але питання все ж таки ось таке. От і до вас питання, і до вас. Зараз дійсно якісь є напруження в стосунках між Україною і Росією. Ці 7 мільярдів, які виникли, ці газ, і труба, Shell. І саме в цей момент в Україну приїжджає Дмитро Кисельов. Так, це людина, яку ми питаємо, журналіст, який працював на СТВ раніше. І переважає пан Жириновський. Наскільки це, ну, скажімо, санкціоновано офіційною владою Росії? Чи все ж таки це просто добра воля таких політиків, вони домовились, приїхали? Чи це все таки підігрівається якась ситуація? Просто Жириновський має таку історію, що вся його політична кар'єра будується на епатажі. Це означає те, що Жириновський, якщо відчуває, що десь буде скандал або конфлікт, він вже там. Більше того, дуже часто він сам провокує цей скандал, і на цьому він робить собі рейтинг. І коли він приїжджав сюди, справді, якщо подивитися, то не було особливої мети з цього приїзду. От яку мету ставив перед собою Жириновський? Він не оголосив нічого нового. Він не оголосив початок ніяких проєктів. А яка мета зустрічі з українським спікером? Він зустрівся з спікером, і що? І якісь були наслідки цього зустрічі. Тобто, здавалося б, ніякої мети Жириновський перед собою не став. І тому залишається припускати, що мета була внутрішньоросійська. Очевидно, що Жириновський, маючи якусь інформацію всередині Росії, відчуває, що скоро з Україною можуть бути якісь тертя. І от на тлі відчуття цього скандалу, який постійно переслідує Жириновський, бо на цьому він робить свою політичну кар'єру, він вирішив от зробити такий піар, приїхати в Україну і показати, що саме він є на вістрі російської політики. Насправді фігура Жириновського не те, що нічого не значить для України, вона не значить нічого для Росії. Він ніколи нічого не вирішував і не вирішує. Це абсолютно епатажний політик, якого навіть, от як у нас іноді говорять, що він приїхав сюди з якимось сигналом, чи він якийсь щось там хотів комусь передати. Насправді ні. Це просто його спосіб самого піари на українському питанні.
Ну, звичайно, справді шкода, що українські експерти і медіа приділяють цьому достатньо велику увагу, але з іншого боку, нема кому приділяти, тому що не так багато представників російської політичної еліти, які всерйоз займаються. Крім «Газпрому», Україною ніхто не займається. МЗС Росії Україною не займається, займається лише «Газпром». Газовий вентиль – це єдиний інструмент зовнішньої політики відношення до України. І тому кожна людина, навіть така як Жириновський, коли приїжджає в Україну, викликає певний резонанс. Цікаво було, пане Сергію, перепрошую, якби от приїхав такий відвертий русофоб в Москву, чи зустрічався з ним би голова Держдуми Росії? Він би туди не приїхав, тому що Росія дуже жорстко відстежує, що ті політики інших країн, навіть експерти, скажу це з власного досвіду, які висловлюють щось, що не подобається Росії, вони не перетинають кордон. Тому він би просто не приїхав. І, до речі, я вам скажу відверто, що раніше він якось не був помічений в Україні, от, скажімо, давно за правду. Тобто це означає, що йому просто дали зрозуміти, що його перебування в Україні не є бажаним. І він це дуже чітко зрозумів. До речі, я тут, пане Сергію, доповню, насправді він є просто проєктом відповідних російських, скажімо так, структур. І це вже тягнеться не одне десятиліття. Ну, кажуть, він... те, що каже Жириновський, це те, що на думці у Путіна. Ну, так кажуть. Він абсолютно керована особистість. І за ним справді, крім певних, так би мовити, розробок, нічого не стоїть. От питання до вас, Тетяна. От скажіть, будь ласка, ми, як журналісти, дуже там і політологи, і політики, знаємо дуже таким, яких стосунки Росії дуже таких деталях маленьких. Ви людина, яка на це дивитесь збоку, так? От як ви вважаєте, для вас два роки Віктора Януковича, так? Це роки правління проросійського чи антиросійського? Ну, для вас, як людини, яка просто це бачить, як ви бачите, те, що ви знаєте, читаєте, можливо, чули, відчуваєте? Я вважаю, що тут нема сумнівів 100% проросійського. А от чому? От чому? От можете пояснити, чому саме? Ну, навіть те, що зараз ми обговорюємо, да, приїзд Жириновського з прес-конференцією в Україну, вже, от, як вже казали, правильно, що це дозвіл на цей приїзд, це вже є ознака того, що... Ну, розумієте, це вільна людина, вона може приїхати, і немає ніхто дозволити. Ну, Мустафа, не так просто, він не може просто так приїхати. Чому? Ну, тому що це офіційний візит. Так, це ж був робочий візит. Поїздка. Як ви уявляєте собі, якщо б ми відмовили? Це, ну як? Ну, але це ж погоджується, тим більше, що в нього були робочі зустрічі офіційні. Це не те, що я сів в поїзд і приїхав як фізична особа. Це політик. Це людина, яка займає певну позицію. Він, до речі, не має нічого спільного з «Єдиною Росією». Він ЛДПР. Да, да. Тому це не так. Але все ж таки, безпроблемно, як здається. Тільки це. Що ще вам здається проросійським в політиці Януковича або уряду Януковича? Останнім часом не так і близькі вже стосунки з російським керівництвом. Ну, да, але антиросійським теж не можна назвати. От тоді питання до вас. От скажіть, будь ласка. От ми дійсно, я чую це кожен день. Якщо ви будете ходити в їзди в трамваї, на ринку, де б ви не були, всі кажуть, Янукович проросійський. Але ми то знаємо, що насправді робиться дуже багато речей, які, ну, не подобаються Кремлю. Чи піде Янукович 2015 рік, але коли він піде з політики взагалі, чи він залишиться в нас, як розуміння, як людина, яка дійсно проросійська? Хоча він дуже багато речей робить, які не проросійські, а навпаки антиросійські. От чому так склалося? Чому його сприймають так? Ну, тут є дві причини. Перша причина – це те, що в гуманітарній сфері за останні 3 роки в Україні відбулись достатньо негативні тенденції, антиукраїнські тенденції. Так. І це змушує громадян і експертів говорити про те, що, очевидно, політика Януковича трохи проросійська. Але, крім цього, є ще один момент. Це те, що цивілізаційний вибір, який проповідує Янукович, це саме цивілізаційний вибір в бік закритої олігархічної політики. А це та політика, яка нас ставить дуже близько поряд з Росією. Тому що навіть якщо ми політика. Не туди не тому йдемо, за типом, але тобто ідеологічно Янукович сповідує політику, яка нагадує ту структуру політичну і економічну структуру, яка створена в Росії. Це не означає, що Янукович дуже любить Росію. Абсолютно не означає. Але як відомо, що навіть в соціалістичному таборі між соціалістичними певними країнами були певні тертя. Ну, наприклад, між Радянським Союзом і Єгославією, між Румунією окремими країнами. Тому ідеологічно ту
політичну модель, яку сповідує Янукович, вона трохи нагадує російську. Тобто навіть якщо нас... політично в них є проблеми... І вже точно антиєвропейську. І це нас змушує іноді думати про те, що Янукович має проросійську політику. Хоча вона не виразно проросійська, вона лише нагадує за тих, якщо порівнювати російську навіть політику. Перші місяці президентства Януковича і те, що зараз, це просто... Так, але, пане Сергію, з іншого боку, об'єктивні чинники, які у нас є на сьогодні, так чи інакше його змушують іти і в європейський бік. І згадайте от цю історію про сланцевий газ. Це справді підписання угоди з Shell, це є дуже серйозним викликом, який робиться Москві. Викликом насамперед економічним, насамперед газовим, де вони справді мають на сьогодні майже єдиний, як правильно сказали, оцей вентиль, який можна перекривати українську економіку. Тобто тут насправді не все може бути настільки однозначним. І тут я з паном Мустафою погоджуюся, що можливо нам ще треба почекати і потім, як кажуть, покласти на шальки терезів і те, і зрозуміти, де і чого об'єктивно для України, як держави, було більше. Ну так, як поки там були спільні інтереси, а тепер, коли вже виникають проблеми, коли, якщо йти в митний союз, доведеться там бізнесом поступитися. Очевидно. Будь-який президент, який обраний тими чи іншими проблемами, але обраний громадянами будь-якої країни, він так чи інакше стає самостійним гравцем. Якби у нас була парламентська республіка, то у нас би не було такого міцної влади, вона б не була такою вертикальною, жорсткою, і тоді б для будь-якого зовнішнього гравця на Україну тиснути було б набагато легше. Але Янукович – це той президент, який, обравшись, не хоче ділитись ні з ким, ні владою, ні власністю, ні можливостями, ні повноваженнями. Якби це був не Янукович, а інший президент, так само відбулося. Згадайте ті дуже дивні перетрубації, які ставилися свого часу з Кравчуком, з Кучмою, які спочатку обиралися тими громадянами, які нібито були налаштовані проросійські, а потім президенти стали проукраїнськими. Тому тут спрацьовує логіка посади. Якщо Янукович обраний громадянами України, він так чи інакше буде намагатися тримати свою прояннуковичівську лінію. Але, звичайно, ми пам'ятаємо, хто його підтримував, хто його обирав, і тому, звичайно, осад від того, що він є проросійським, залишається. Але, знову-таки, це питання часу. Відчувши, що таке влада, відчувши, що таке власна країна, ніякий президент не захоче просто так все здати. Я хотів би все ж таки ще раз до вас повернутися, тому що для нас бути індикатором того, що робиться, того, що ми не знаємо. Тому що я, наприклад, не знаю, що відбувається в тому середовищі. От якщо говорити про те, що є дуже величезна кількість молоді, яка там проти того, що зараз робиться в країні. От для вас що головне? Тому що опозиція каже, що головне те, що Тимошенко посадили, і це великий чинник, і саме тому люди проти влади. Це одна точка зору. Інша точка зору, що взагалі просто в країні погано, ну, гірше, ніж раніше, економічно все погано, це інший чинник. Треті кажуть, от є чинник, що гуманітарно погано, тобто є цінності, які зараз проповідує ця влада, вона не влаштовує молодь, не влаштовує тих людей, які хочуть Європу. Для вас що головне? От в тому середовищі, де ви є, як ви вважаєте, якщо відчуваєте, що головне? Тимошенко, гроші або фінансовий стан, або все ж таки цінності? Ну, знаєте, я вважаю, що ну тут не можна обирати. Тим паче, от я, наприклад, додала до Тимошенко і Луценка наявність інших політв'язнів, але менш відомих. Так як я є членом комітету визволення політв'язнів, я знаю, наскільки от важка ситуація в плані там васильківських терористів. І взагалі це неймовірна кількість людей, які зараз знаходяться за ґратами. Раніше було, але люди не ну наважились на такі вчинки, як зараз почали наважуватись саме при цій владі. Тому про це, можливо, тоді так не говорили. Ну і це навіть не враховуючи таких там постатей, як Віталій Запорожець і так далі. Конкретно, от є люди, які нічого не робили, просто за свої якісь політичні погляди, вони да ідейні погляди, патріотичні, націоналістичні. А вони зараз знаходяться за собі інакше іншу ситуацію. Уявіть собі, що той та людина, яку ви вважаєте, що має бути президентом України, ми не будемо називати прізвище, ну якась людина. І виходить молода людина, роздає там презервативи з його обличчям. Рисує, малює малюнки, де влаштовує йому там розстріл. Скандують якісь слова, які образливі до нього, так? До президента все ж таки. Скажіть, це вас теж влаштовує? Ви сказали, це демократія, так потрібно. Ну, просто я питаю, чи має бути все ж таки повага до інституту? Чи все ж таки такий час, так сталося і так? Мені просто цікаво, що ви думаєте з цього приводу. До гідного президента має бути повага 100%. До президента, обраного народом, ну, це і теж президент, обраний народ. Ну, до президента, який любить свій народ, який про нього турбується, який хоч щось для нього робить, що приносить користь і духовну, да, і не тільки духовну. От. Я вважаю, що тільки в такому разі народ має виявляти повагу.
Маємо закінчувати. Я інколи дивлюся от на той рядок, ті смс, які у нас є на екрані, і думки людей розділилися. В основному то пишуть про те, що Таня молодець, побільше б таких Тань, але деякі пишуть, що кидати капусту не гарно, що це не дуже добре для іміджу країни. Ну, і треба готувати неї людей. Будемо сподіватися, так. Туфлями, да, взуттям було. По-різному було. Якщо держава не може захистити гідність, то доводиться захищати громадянам. Ну, давайте так, щоб в нас коли-небудь були спільні цінності, так, щоб ми жодного президента не кидались, він не був, жодної іноземного політика, просто спогади ставитись до себе, до інших. Але все ж таки, дякую, що ви до нас прийшли. На цій прекрасній ноті, так, і що вам ми очікуємо, дякую, такого президента. І вам дякую. Дай Боже, спасибі. Зустрінемось завтра о 19:30, але завжди можна нас подивитись на нашому сайті tv.ua. Дякую, що з нами.